ефірі інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Олександра Карпунець. Вітаю. Приватний житловий будинок горів у Деражні в ніч проти 9 січня. Вогонь охопив площу у 32 квадратних метри. Про це повідомив провідний фахівець сектору зв'язків із ЗМІ та роботи з громадськістю Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій у Хмельницькій області Віталій Гричанюк. До пожежогасіння залучили 2 одиниці спецтехніки та 10 рятувальників. Під час ліквідації пожеж рятувальники виявили тіла 3 людей. Причини займання наразі встановлюються. О 3 годині 20 хвилин ночі поступило повідомлення до пункту зв'язку частини 11 ДПРЧ про те, що горить житловий будинок. В ході розвідки було виявлено 3 бездихальних тіла. Вже ж було локалізовано та ліквідовано у тих розмірах, яких вона набула на момент прибуття підрозділу. Підозрюваного, який побив та обікрав пенсіонера у селі Нововолодимирівка Кам'янець-Подільського району, затримали. Про це повідомив старший інспектор сектору комунікації Головного управління Національної поліції області Олег Поворознюк. За його словами, подія сталася 8 січня. До пенсіонера прийшов знайомий із сусіднього села. Між ними стався конфлікт, у ході якого підозрюваний забрав із шафи 400 гривень та 2 медалі часів Другої світової війни. Підозрюваний наразі знаходиться у слідчому ізоляторі. Він неодноразово притягувався до кримінальної відповідальності, розповідає Олег Поворознюк. По даному факту відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 186 Кримінального кодексу України, радіостанція якої передбачає до 6 років позбавлення волі. Наразі слідчі дії тривають. 44 країни за 7,5 місяців відвідали хмельничани Слава Кравчук та Олена Садома в Африці. Усе на авто, яке переобладнали у будинок на колесах. Свою подорож вони розпочали у травні минулого року, стартувавши з України. Чому вирішили у подорож та яка країна Африки запам'яталась мандрівникам найбільше, дізнавалась Леся Боровець. 44 країни, 51 300 кілометрів, 6820 літрів пального та 7,5 місяців у дорозі. Хмельничани Слава Кравчук та Олена Содома на авто об'їхали Африку. За словами мандрівників, цей континент обрали через найскладніший автомобільний маршрут, який пролягає на материку. Підготовка до подорожі тривала 2 місяці. Важко було готуватись, тому що не знаєш взагалі, з чого починати в такій великій подорожі. Навіть маршрут ми знали лише приблизно, що ми хочемо спуститись західним берегом, але країни і все інше ми вже пропрацьовували по ходу справи. І бувало навіть так, що нам доводилось відхилятись в маршруті через громадянську війну, яка почалась уже після того, як ми виїхали в Камеруні. Найскладнішою видалася подорож Нігерією, розповідає Слава Кравчук, через погані дороги. Та додає, у цій країні викрадають людей, особливо з білою шкірою. Нам доводилось прокидатися з самого ранку, зі світанком виїжджати і їхати весь світловий день. І в такому режимі після 5 днів їзди наш автомобіль зламався в нігерійському селі в горах прямо під Камеруном. І довелось лагодити підручними засобами в майстерні прямо в селі. Там ми зустріли солдата місцевого, який, перезаряджаючи автомат, спитав, чи в нас автомобіль куленепробивний. Ночували мандрівники у машині, але шукали безпечні місця для стоянки, каже Олена Садома. В Нігерії ти не можеш закемпатися в будь-якому місці. Потрібно знайти місце безпечне, де є охорона, де є паркан. І бувало таке, що ми знімали просто номер в готелі, але цей номер настільки був, що не хотілося навіть там душ приймати, і ми просто паркувалися. Таргани, які ось такі от більше 5 сантиметрів, які повсюди лазять, і ти думаєш, що зараз вони на тебе впадуть, тому ми просто паркувалися в дворі готеля і спали в машині. За словами Олени Садома, кожна країна Африки залишила свій спогад. В Намібії, наприклад, це пустеля була, в Судані – це дуже привітні люди, Ефіопія – культура, Південна Африка – природа, яку не бачили ми, напевно, за багато подорожів наших, Марокко – гостинність дуже велика. Це кожна країна має щось, що дуже визначне, і не можна вибрати, що щось було однозначно найкращим. В Африці Слава з Оленою побачили найбільший в світі храм. В Кот-д'Івуарі, в берег Слонової кістки, там знаходиться найбільший храм в світі, який більше, ніж базиліка Святого Петра в Ватикані. Зроблений за тією ж моделлю, дуже схожий, звісно, деталі абсолютно не ті, але масштаб є. І це було досить так, незвично дізнатися, що саме там найбільша церква в світі. Про
про Україну в Африці знають переважно завдяки нашим футболістам, каже Слава Кравчук. Наразі у планах мандрівників – перепочити. Слава Кравчук каже, поїхав би до Африки мотоциклом, але у невелику подорож. Ми залишили кілька країн, які ми не відвідували. Це Малаві, наприклад, Ботсвана. Навмисно, щоб хотілося повернутися, щоб були якісь нові місця, куди хочеться повернутися. Щоб не трапилося в Західній Африці, потрібно дотримуватися правила, поважати місцеве населення і спокійно розмовляти зі співрозмовником, кажуть мандрівники. Леся Боровець, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр. Монументальна майстерня з такою назвою у Хмельницькому обласному художньому музеї завтра відкриють виставку. Про це розповідає керівник науково-експозиційного відділу музею Марія Фролова. За її словами, будуть представлені графічні аркуші хмельницьких художників. У рамках відкриття виставки відбудеться презентація книги і фото за участі автора, фотографа Євгена Нікіфорова. Виставку можна буде переглянути до 3 лютого. В експозиції увійшли графічні аркуші відомих українських митців з різних куточків України – це Львів, Одеса, Київ. Також представлені графічні аркуші хмельницьких художників – це Микола Мазур і Михайло Андрійчук. Спеціальним гостем нашого заходу буде фотограф-документаліст міста Києва Євген Нікіфоров. Він є автором книги «Декомунізовані українська радянська мозаїка». Невеликий сніг та ожеледицю прогнозують синоптики на Хмельниччині. Про це розповіла завідувача сектору метеопрогнозів Хмельницького обласного центру з гідрометеорології Люся Ковалишина. За її словами, 10 та 12 січня на погоду Хмельниччини впливатимуть фронти середземноморського циклону. 10 січня в день очікується помірний сніг та поривчастий вітер. Температура повітря становитиме 4-9 градусів морозу. 11-12 часом йтиме невеликий сніг. На дорогах збережеться ожеледиця, і температура нічна дещо коливатиметься на 2-4 градуси, денна підвищиться до 0-5 градусів морозу. А вже 13-14 погоду обумовлять фронти північно-атлантичного циклону. І там піде подальше підвищення температури вночі до 1-6 морозу, в день до відлиги від 3 морозу до 2 тепла. І часом невеликий сніг, мокрий сніг. Перший турнір з міні-футболу серед хлопців на Хмельниччині цьогоріч провели в селищі міського типу Антоніни. Про це повідомив заступник голови обласної федерації футболу Микола Кузнєцов. За його словами, за першість боролись три команди з Хмельницької області. Учасників було більше 60. Команди були розділені на три групи. Хлопці були розділені на три команди. Ось зіграли в два кола. І треба сказати, що кожен рік змагання настільки цікаво проходять, що переможця і призерів визначають буквально останні матчі, навіть останні хвилини цих матчів останніх. Тому, знову ж, цей 24-й визначився тим, що була досить запекла боротьба. І переможцями стала перша команда «Антонін», на другому «Антоніни» друга команда, а третьою стала команда «Авіатор» Старокостянтинів. Микола Кузнєцов каже, участь у змаганнях брали хлопці 1998 року народження і старші. Та додає, це 24-й турнір пам'яті футболіста Анатолія Сотнічука. Наразі це усі новини, які ми встигли для вас підготувати. Побачимось у наступних випусках.